У Брюсселі виставка результатів ефективної роботи українських захисників. Російська трофейна техніка, амуніція, рештки збитих російських ракет. За словами організаторів експозиції, головне завдання – показати європейцям, який вигляд має війна. Чому це важливо і які враження бельгійців від побаченого, дізнаєтесь у сюжеті наших журналістів. Брюссель, площа Люксембург. До Європейського парламенту рукою подати. І саме тут, у центрі політичної Європи, війна. Кожен відвідувач зможе хоча б на мить її відчути. Це те, що ми хочемо показати в столиці Європейського Союзу, те, що ми хочемо показати в столиці Бельгії, Брюсселі, для того, щоб якомога більше людей побачило, власне, чим саме вбивають українців, як це все виглядає насправді, щоб люди отримували інформацію не лише із новин, не лише із преси, а щоб, очевидь, могли побачити, як це все насправді виглядає. Експонати, представлені на виставці, зібрані за півтора року повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тут і рашистські дрони, уламки від ракет, розстріляна амуніція, російська їжа та самовар. Прямо з поля бою. А ось для люксембурзького волонтера Філіпа Джейкоба є кілька особливих екземплярів. Він щойно повернувся з Авдіївки, де допоміг витягнути з пекла понад 500 українських бійців. Ось це ураган. І він буквально на кожному другому полі, де я працював, де працювала наша команда медевахів. Це протитанковий ракетний комплекс «Корнет». На жаль, його використали проти групи волонтерів в Іванівському. Тоді два волонтери загинули, а інші двоє, на щастя, вижили. Тож для мене ця секція, вона демонструє, наскільки жахливою є війна. Українські відвідувачі виставки переконані. Ці експонати – хороший спосіб нагадати співвітчизникам, що війна нікуди не поділася. Вона зовсім поруч. А ще європейцям, аби не забували, хто є їхнім щитом. В новинах подивитися чи подивитися якісь міжнародні зведення – це одне, а побачити на власні очі, як виглядає бойова частина «Шахеда», який по заявлених характеристиках має 2500 кілометрів до льоту. І, відповідно, може долетіти практично до Брюсселя, залежить звідки його запустити. Це дуже важливо показувати і просити, і дякувати за ту міжнародну допомогу, яку ми отримаємо. І треба нагадувати бельгійцям саме про те, що війна ще триває. Вони готові допомагати, але потрібно їм завжди нагадувати. Нагадувати, і за допомогою цієї виставки ми можемо нагадати їм. Серед найунікальніших експонатів – уламки ракети «Кинджал», крило, двигун та бойова частина «Шахеда», а також БПЛА «Ланцет». Побачити їх у Брюсселі можна до 9 березня. Далі виставка планує переїзд в Угорщину. Для Угорщини дуже важливо, тому що свого часу, 56-го році, Угорщина вже відчула російський сапог на своїй землі. І для них це дуже цікаво. Але я думаю, що ця виставка, вона поїде по всій Європі. Анна Басова, Євген Бригар, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».